Зустрічай ЗЕС. Круті вітаміни, супербаланс. Тришарова форма, де вся денна норма плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Зазвичай офіційні інтерв'ю вищого військово-політичного керівництва будь-якої країни актуальні лише короткий час. А потім забуваються. Адже з'являються нові інфоприводи. Зовсім інша історія. Інтерв'ю керівництва воюючої країни, записані під час війни. Тут вже кожне слово і відповідь стають не просто цитатами, а світовою історією. Саме спираючись на інтерв'ю воєнного часу, історики описуватимуть наш воєнний період для наступних поколінь. Ми залишаємось, точно. Ми захищаємо, так. Саме ці цитати потраплять до підручників історії у всьому світі. Якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Ми готували інтерв'ю для фільму «Рік» з приводу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це були дуже складні в організації зйомки. Все, далі знімати не можна. Адже кожен із героїв – людина, яка керує обороною країни і не має вільного часу. Для того, щоб знайти час на інтерв'ю, ми за вами вже сутки їздимо. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Кожного з них намагаються вбити. Інакше кажучи, матеріал унікальний. При цьому багато надважливих відповідей та історичних фактів не потрапили у фільм, бо інакше він був би 10-годинний. Ми не маємо права залишати таке надважливе відео в архівах. І зараз показуємо те, що лишилось за кадром. Можемо, плюс. Що може змусити Буданова плакати? То мені боляче. Як Резніков літав до Білорусі на перемовини з Росією, розуміючи, що може не повернутися. Ми через окуповану частину до них заїдемо. Угу. Кого із російських військових поважає Залужний? Це сильний ворог. У чому СБУ випереджає світові спецслужби? Самі топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. Що ще є у тому місці, де президент мешкає з початку повномасштабної війни? Всі символи перемоги мені хтось давав. Користуватись на час або назавжди. Як ми потрапили у спецпотяг до президента? І взагалі, цей потяг кудись їхав? Чи, як кажуть коментатори в інтернеті, просто стояв у депо? Дивіться найцікавіші моменти, які не потрапили до фільму «Рік». Інтерв'ю, які допоможуть написати нашу історію. Якби ще кілька років тому нам сказали, що Збройні Сили України будуть оснащені зброєю за стандартами НАТО, ми б навряд чи повірили. Найкраще у світі ППО, найкращі танки, артилерія. Все це в нас вже є. І кожного дня з'являється нове озброєння з категорії «Найкраще». Про його постачання домовляється Олексій Резніков. Міністр оборони, не військовий, колишній юрист, який щодня трансформує намагання ворога демілітаризувати Україну у бажання всього світу озброїти нас до зубів. Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни? Міністр оборони України розкаже нам багато секретів. Ми можемо мікрофончик, добре? Да, давайте мені. Добре. А ти? Бажаю здоров'я. Так, як ти? Добре. Все супер. Пішов поправити прическу і пропустив вас. Мені простіше, бачиш. Можемо? Плюс. Добрий день, Олексію Юрійовичу. Дякую, що знайшли час. Вітаю. Найскладніше рішення, яке ви прийняли? Напевно, я повернусь, що для мене найскладнішим рішенням було погодитись їхати на перемовини в Білорусі. Ви не знали, чи повернетесь живим? Ні, це неприємні думки. Я не знав, як мені бути успішним в перемовинах, коли ти ненавидиш, а емоція ненавиди, вона вже була в мене, ту сторону. Це не професійно. Я просто дуже багато займаюся перемовинами давно. І я розумію, що ти маєш прийти сісти, потиснути руку протокольно і не гарчати. Тому що інакше, якщо ти цього не зможеш зробити, не їдь на ці перемовини. Ти, якщо ти погодився бути в групі перемовин, ти маєш привести результат. Наступити на себе, на свої емоції. На свої внутрішні. Я мав їх притиснути, і це було важко.
І все це мало відбуватися на території Білорусі, якій ми не вірили. Нас могли там просто взяти в заручники і привіт. Або якийсь акцидент, випадок по дорозі впити і на цьому все. Їм вірити не можна. Добирались ми туди цікаво, вже можна розкрити. Можна розкрити, значить. Вони пропонували, що вони нам зроблять коридор, що ми через окуповану частину до них заїдемо. Ми сказали, угу. Ми доберемось так, як будемо вважати за потрібне. Ми скомунікували з польськими колегами, і польські колеги підтримали нас. Ми добралися в Польщу, а там вертольотами країни НАТО Black Hawk ми перелетіли на територію Білорусі. Там сіли, і звідти вже вертольотом білоруським долітали. Я думаю, що це вперше вертольоти країни НАТО сідали на білоруську землю. Холодно, зима, значить, ми сідаємо, справа, зліва відкриті двері, пілоти ті, значить, в шоломах, все серйозно, зі зброєю, з автоматами натівські. Все, взлітають два вертольоти. У мене на відео я знімаю якраз вертольот, який попереду з членами нашої делегації. Я думаю, вже ми будемо летіти в цьому морозі. Пледики дали, але потім, благо, вони закрили там, підняли ці вікна, то вже не так дуло. От, але це такий треш, я вам скажу, вам серйозний. Мене вразила цинічність росіян ще одна. В той день, коли ми вже були на перемовинах в Біловежці, здається, тоді вже ми рахували вбитими росіян десь 3000. Це вже багато. 3000 вбитих, плюс там поранених і так далі. Включаючи Гастоміль, да, і так далі. От ми сидимо, розмовляємо, з тої сторони сидять, значить, їх перемовники, там, членів делегації, їх можете подивитись. І я кажу, слухайте, ну, хорошо, ми домовились про гуманітарні коридори, там, забезпечуємо виведення населення, а що будемо робити з тілами ваших загиблих? Може, ми вам їх віддамо, щоб їх мами поховали по тому обряду, який є, хто там православний, хто мусульманин, хто там ще якийсь шаман, Бог його знає. Заберіть, бо у нас немає місця, де їх, кажу, ховати. Морги ми свої не хочемо ними займати. А зараз та холод, вони ще валяються там на полях, кажу, а потім вже гнити будуть, кажу, годувати ворон. Давайте ми вам їх віддамо. Вони на мене дивляться, я кажу, що ви дивитесь, 3000 тіл. Кажу, ми б, може, їх на залізницю, вагони б, і вам би відправили. Ну, ви ж вагони не повернете, кажу, ви ж їх собі заберете. Тому, кажу, ми не можемо вам їх. Давайте домовимося, Червоний Хрест запросимо. І Червоним Хрестом ми вам передамо. Голова делегації повертається на заступника міністра оборони. Цей дивиться, ми не підтверджуємо. У нас загинуло там 10 чи 20 чи 30. І голова делегації каже, ну, військові не підтверджують. Я кажу, ви, може, не підтверджуєте, але 3000 ваших тіл гниють на нашій землі. Кажу, тоді насипемо насіння, нехай соняшниками проростають. Проходить пару тижнів. До нас в гості приїжджає вже в Київ керівник Червоного Хреста, пан Морер. Я попадаю на зустріч нашого прем'єр-міністра. Разом з ним ми зустрічаємося з Червоним Хрестом, які повернулися з Москви. Угу. Ну, бо вони теж прийняли участь в цьому організації гуманітарних коридорів і так далі. І я говорю, потім кажу, пане Морер, дозвольте таке питаннячко. Чи ви знаєте кількість загиблих росіян? Це ж теж гуманітарне питання. А тоді вже ми з вами обліковували десь за 10 тисяч їх вбитих. І кажу, як ви думаєте, чи знає їх керівництво справ, чи доносять вони правду нагору? А вони зустрічалися з міністром, заступником оборони. І Морер відреагував і каже, те, що заступник міністра точно знає, я це, каже, побачив по його обличчю. Думаю, що, можливо, і міністр має знати, бо це облік. Але я не впевнений, що вони доносять наверх правду далі, бо вони бояться її донести. Вони не хочуть бути, і на англійську мову сказав, killer messenger, тобто той, що несе погану звістку. Угу. Тобто вони цинічно приховували втрати від себе, від свого керівництва. Тобто Путін може не знати. На той момент міг не знати. Зараз, я думаю, тут це важко вже приховати. Це вже не тільки ми з вами цей облік ведемо, це вже і американці, і британці підтверджують. У них більш, до речі, обмежена, скажімо, оцінка, не така, як у нас. Але все одно, навіть за оцінкою Марка Міллі, генерала, 180 тисяч втрат у росіян вбитими та пораненими. Ну, це не приховати вже. Ну, жахливо ви розповідаєте про цю розмову про тіла. І хочеться сказати, русські своїх не бросають? Оце фраза, що вони своїх не бросають, насправді не відповідає жодній дійсності. Вони покидали своїх. Я
Я думаю, що ви зможете дати відповідь всім коментаторам в соцмережах. А, міністр оборони не військовий. І що скаже міністр оборони? Міністр оборони дійсно не військовий. Але я правник, я адвокат. Моя задача теж захищати і покликання захищати, але в інший спосіб. Тому завдяки моїм комунікаційним зусиллям я спілкуюсь особисто з міністром оборони 50 країн, які входять в антикремлівську коаліцію. Це більше, ніж країн НАТО. На особистих контактах я спонукає їх давати нам ту зброю, яку нам раніше не давали, ми і не мріяли її отримати. А це питання особистих стосунків і особистої довіри. Це така собі військова міжнародна правова дипломатія. І, до речі, ця модель, коли міністр оборони – це цивільна людина, головнокомандуючий – це військова людина, показав себе дуже добре, так? Да? Да. Це не два в одному. Це натівський стандарт, сучасний європейський, цивільно-демократичний контроль. Ми до цього йшли. Ми змогли забезпечити цю синергію взаємодії, коли цивільно-демократичний контроль, політичний орган, як міністерство, взаємодіє з військовими. Я не вчу генерала Залужного воювати і не втручаюся, але одночасно максимально роблю все, щоб йому допомогти і забезпечити успішність його команди на полі бою. За 8 років гібридної війни, яка почалась в 2014 році, українські збройні сили, сили оборони, українська армія стали іншою. У нас генерали, командири, командувачі, майже всі, переважна більшість, не служили ні дня в Збройних силах Радянського Союзу. Ні дня. Ні генерал Шептала, ні генерал Майсюк, ні генерал Нікалюк, ні генерал Залужний. Тобто Залужний – типовий представник нової генерації світових головнокомандуючих. Переконаний в цьому. Це нова школа, яка мало того набралася досвіду саме, як воювати з так званою другою армією світу і бити її. Тому для майбутніх академій, для майбутніх військових поколінь курсантів Залужний і пліяда його генералів, його команди, і ті, хто в генеральному штабі, ті, що командувачі АТУ, АСУ і так далі, так далі, це ж все нова українська військова еліта. Причому ця військова еліта, вона освічена, вона сучасна, в неї немає цієї радянщини, що вони вільні люди. І це запорука нашого з вами успішного майбутнього, і то, що вони точно не дадуть оркам напасти на нас з перемогою. Мені здається, що припущення, в тому числі західних, до речі, наших друзів, що Київ впаде за 72 години, а Україна за 3 тижні, воно помилково базувалося на тому, що вони вважали, що це маленька радянська армія буде воювати з великою радянською армією. І в такому сценарії, звісно, велика радянська армія придушить маленьку радянську армію. Ті ж самі стандарти, ті ж самі підходи, ті ж самі правила, тільки тут більше масив людей і зброї, а тут менше. Все, тут зрозуміло. Але тут ситуація інша. Це фантастично. З того боку величезна сила, а у нас смарт-підхід розумний, у нас дрони. І бабусі, які заливають коктейлі Молотова, а онуки готові їх шпурляти. Непереможна нація. Ні, нереально. От ми і є той Давид, який завалив Голіафа. І ми завалимо цього Голіафа. А вони можуть врахувати помилки свої? О, да. От тут треба дати належне, вони дуже добре вчаться. Коли ми хаймерсами, а хаймерси влітку, ми коли їх привезли, це 80 кілометрів ураження. І це стало, якщо сказати англійською, game changer. Тобто влітку змінило ситуацію, тому що ми почали нищити їх командні пункти, пункти управління. Але, чому я кажу, що важливо підкреслити, що вони вчаться. Вони тепер відвели всі свої пункти управління, всі свої склади, всю логістичну історію за 120 кілометрів. Щоб ми не могли дотягнутися хаймерс. Чому ми переконуємо наших партнерів, що нам треба черговий транш зброї більш довгої руки. 150, да? Хоча б 150 кілометрів. Ну, ми і 300 просимо атакам. Ну, поки що партнери вагаються, тому що вони, на жаль, все ще продовжують думати, що кожен раз, коли нам дають якусь зброю, це може підняти рівень ескалації. Я кажу, друзі, на тому ж цьому Рамштайні, ну куди ще вище? Вони обстрілюють наші цивільні об'єкти інфраструктури, вони нищать житлові будинки, школи, дитячі садки. Який ще, може, вам рівень ескалації потрібен ще?
Йому кожен раз пояснює, це для самозахисту, для самооборони. Ми маємо на це право. Це стаття статуту ООН, дає кожній державі право на самооборону. І кожен раз я навіть мушений публічно робити офіційну заяву. Бо вам гарантуємо, що ми не будемо наносити ураження по території Російської Федерації, щоб ви не билися. Ми будемо нищити їх тільки на тимчасово окупованих територіях України з метою деокупації. Все. Пам'ятаю ці перші дні, коли ніхто нічого не розумів, і здавалось, що вони, мабуть, навіть в Києві вже. Тут я бачу в соцмережах ваші фото біля червоного корпусу, ще десь на мосту. Розуміючи, що за правилами безпеки і президент, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради мають бути в захищених місцях. І я теж по логіці, але це могло би викликати паніку у людей. Тому що росіяни накручували вже тему, що уряд побіг. І на це був розрахунок росіян, цим масовим натовпом нас налякати, щоб стояли колони на виїзд. І я зрозумів, що треба дати людям розуміння, що уряд на місці, уряд працює. А це може зробити тільки візуалізація. І от я їду машиною з водієм, бронежилети, шоломи, звісно, їдемо, я кажу, о! Ліцей Багуна, давай, вставай. Зустрілись, зробили фотку. Їдемо далі, Печерське місто. Повертаю голову і бачу прапор, Батьківщина, статуя з щитом і мечем. Я кажу, стаємо, робимо фотку. Ми висипаємося, хлопці на блокпосту в шоці, вони не зрозуміють, люди зі зброєю, в шоломах і в балаклавах. Може, це захоплення блокпоста, але, слава Богу, нічого не було. Він сказав, тихо, всі свої. І на фоні цього ми зробили цю фотку, яка зараз в мене на Фейсбуці, на аватарці. І зразу запостили. Ми давали сигнал суспільству, що влада на місці. А якщо влада на місці, значить столиця стоїть. За протоколом, в разі загрози оточення столиці, центри управління мають іти на евакуацію і переїжджати. Навіть існують командні пункти резервні в різних містах. Це стосується і військового командування, і це ніби як логічно. Я не знав, чи буде застосовуватися цей протокол. І коли я побачив очі президента, і ми почали говорити, і я зрозумів, що лежить зброя, і він особисто теж готовий просто чинити опір, в разі, якщо прийдеться в урядовому кварталі, я зрозумів, що ми точно будемо тут, ми ніхто нікуди не поїде. І все, рішення прийнято. Я піднявся в свій кабінет, і всі включення, комунікації робив з кабінету. Єдине, що я їх змінював постійно в різних містах, щоб не бути постійно в одному місці. Місця проживання також, так? І так, я жодної ночі не спав в одному місці. Богу дякувати, маю багато друзів і знайомих. Я просто ввечері нам писав комусь, кажу, ну що, скучили? Скільки в нас часу? Я кажу, 20 хвилин. Добре, готуємо вечерю. Угу. Єдине, що я дружині потім набирав, кажу, ну вона розуміла в кого, я там фото показував або включав відео. І вона каже, я заздрю там. Тим, хто зі мною рядом з друзів був, каже, що ви з ним поруч, нагодуйте його нормально. І спав зі зброєю, значить. Тобто ви були готові особисто теж приймати участь в бою? А іншого варіанту немає. Да, в мене постійно була зброя, наприклад, біля мене лежала. Це не проблема, тому що я до того ходив в тір. Я в свій час своїми друзями, які реальні снайпери, спортсмени, провів не один день на полігоні, тому для мене відстань 1 кілометр є абсолютно робоча. Перші тижні російська пропаганда дуже активно використовувала меседж про те, що українська авіація чи знищена взагалі, чи там залишилось кілька старих літаків. Ми бачимо, що насправді зовсім інша ситуація. Елементом сучасної війни є інформаційна війна. Пропаганда потрібна для двох речей: підтримати дух своїх і переконання в тому, що ви перемагаєте, і деморалізувати дух супротивника. Тому для них було важливо якраз оцей наратив розказувати, що українці скоро падуть, тому що в них вже і авіації немає. Знову ж таки, повертаємося до академічних книжок. Якщо в тебе немає авіації, ти не пануєш в повітрі, в тебе не захищене небо, значить тебе скоро захоплять. Ну, це логічно. Але те, знову ж таки, виявилось неправдою. Наші льотчики і тактична авіація, і армійська авіація, і літаки, і гвинтокрили. Чудеса роблять транспортники наші, всі. Ну, у нас фантастичні пілоти. У мене такий виш-ліст був, а що потрібно для української армії. В цьому виш-лісті виконані всі вже мої побажання, окрім самольотів. Танків вже теж там є. І хаймерси, і артилерія, все.
Але я тепер точно знаю, що літаки у нас теж будуть, сучасна платформа. Питання, як вона буде називатися, це ще питання консультацій. І ми вже маємо відібраних наших пілотів, англомовних, які готуються, тільки буде команда, виїжджати на навчання. Тому що навчання скоро почнуться. Ми самі закрили своє небо, виходить, да? Ні. А ні. Самі ми його повністю не закрили, тому що це ж як мережа. Якщо взяти на карті і подивитися, умовно кажучи, знаючи, де знаходяться наші батареї різних засобів ураження, в них є дві складові. Перше, наскільки вони бачать, да? Ну, їхні системи радарів, щоб виявити ціль. Для того, щоб ціль уразити, треба спочатку і виявити, ну, побачити. І от кілометраж спроможності радарів помалюйте собі одне кільце. А далі відстань, на якій і висота, і відстань, на якій ми можемо уразити ту ціль. І малюйте собі ще одне кільце. Мовно кажучи, на літаку, наприклад, ви можете бачити на 60 кілометрів, а ураження на 30 кілометрів ракетою. Те ж саме і ППО. Україна – велика країна. Ну, напевно, в Європі ми найбільше. Найбільше, да. А от, значить, по території. То уявіть, скільки треба поставити комплексів, щоб закрити все небо. Ми в свій час зробили шалену помилку, ми як країна, коли ми за російський газ розраховувалися комплексом С-300, ракетами і так далі. Ну, тепер які летять зараз? Так, які летять проти нас і повіддавали купу дивізіонів. Помилка, злочин, не знаю це. Може, тому що ми не вірили, що вони нападуть, і вірили, що це братська країна і так далі, і так далі. Ну, на жаль, це не так. Тому нам точно треба нарощувати наше ППО. І завдяки сьогодні підтримці партнерів, ми з вами маємо сьогодні Кроталі французькі, Айрісті німецькі, Насамси норвежського виробництва, але американський проект, Петріоти. Ми маємо Гепарди, ми маємо Аспіди. І меншу там, скажімо так, спроможності ураження, різні системи ППО, які сьогодні дуже добре працюють. Але все одно, дивіться, не існує 100%-ї, ну, поки що, можливості. Наприклад, той самий відомий залізний купол в Ізраїлі, да? Він же захищає насправді від аналогу градів. Повільно летить низько і на коротку відстань. Але він не захищає там від калібра, да. Калібра, да. Від нього там інша система має бути захист. По великому рахунку ПВО вимірюється коротка дальність, середня і довга дальність. От. Ті ж самі Петріоти – це середня дальність, так, і так далі. А є система THAAD, T-H-A-D, це дальність ураження найдовша. Ну, їх всього там декілька в Штатах, більш нікого їх там немає. Тому ми намагаємося закрити небо, ну, плотніше, але сьогодні є, крім крилатих і балістичних ракет, виклик іранські дрони. Але ми досить вже вправно навчилися, впоралися їх нищити, але це все одно витрата і ракет, і так далі. Тому нам не можна зупинятися, і тому нам потрібна сучасна авіаплатформа, літак, який теж посилить наше ППО, тому що літаками теж можна збивати, маючи відповідно радари і озброєння авіоніку, збивати дрони, а також крилаті ракети. Харківський контрнаступ. Просто якісь шалені темпи. Що це було? Це ще один приклад іншої підготовки і до операції планування і її реалізації. Ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проєкт. А це секретно було, так? І не то, щоб секретний, просто ми його не публікували, тому що це не є якась спеціальна, особлива програма. Це народжений проєкт якраз з моменту оборони Києва та на Харківщині, коли один оператор з другим звелися, третій. Зараз у нас в повітрі більше тисячі операторів різних типів дронів, від маленьких простих до великих серйозних. Онлайн постійно спостережені. І підрозділ це бачить, не тільки артилеріст, і командування це бачить. Тому завдяки нашому домінації в повітрі очами різних підрозділів, командування теж це бачило, і ми бачили, де, як поводиться. І тому наші хлопці рухались вперед. А росіяни не доповідають своєму начальству, коли в них йде втрата території і так далі. Вони до двох днів тримають доповідь наверх, щоб їм не прилетіло. Тому коли генерал, який відповідає за логістику, думаючи, що він знаходиться, російський генерал, думаючи, що він знаходиться в глибокому тилу за 60 кілометрів від лінії фронту, їхав з колоною, там везли вони там танковий снаряд чи щось, і тут наші хлопці
добрий вечір, ми з України, зустрічають цю колону і беруть їх в полон. Він був шокований, бо в нього навіть в голову не могло прийти, що українці вже будуть в їх розумінні глибокому тилу. Коли наші десантники, якщо пам'ятаєте, 80-ї бригади на австралійських бушмастерах, до речі, вийшли на річку Оскіл, це Куп'янськ вже от там. Ну це просто, як подивився на карту, красавчики. Я попросив записати англійською мовою звернення і відправив колезі міністру оборони Австралії. Кажу, бачиш, не даремно ти нам бушмастери давав, давай ще. І австралійці там просто. Тому це планування нашого командування правильне, грамотне, продумане, застосування всіх сил і засобів, обізнаність ситуативно, що відбувається, де і як, тому дуже важливо розвивати український БПЛА-сектор. Ні бути залежними ні від китайського, ні від якого. Свій має бути, незалежний. Їх треба підтримувати. І ця ситуативна обізнаність дала перевагу. Ну і, звісно, майстерність наших військових, особливо десантників, які, як логовник мото, завжди перші, от вони були перші. Це дуже система кропітка роботи, підготовки і планування. Главком, головний, начальник генерального штабу, люди в генеральному штабі і командуючи АТУ, АСУ, в залежності від напрямку, хто за це відповідальний. Але, знову ж таки, цьому всьому, коли вони задум роблять, вони його в закритому режимі доповідають на ставці Верховного Головнокомандуючого, і ми отримуємо запит, що їм для цього потрібно, які сили, засоби. І я вже розумію, ага, ми там через такий-то період плануємо робити те. І я до партнерів, нам потрібно то, в такій-то кількості, не пізніше, ніж тоді. Ну, це було геніально. Казати місяць про Херсон і піти на Харківщину. А потім ми ж знову казали Херсон, і пішли на Херсон. Але ми і спрацювало. І спрацював, і ми його готували. Ми готували, довбали їм мости, переправи, їх систему логістики для того, щоб не в лоба піти, не щоб наших хлопців втрат не було. Херсонська операція, якщо порахувати, там дуже мінімальні втрати. Ну, це питання називається, як примусити ворога піти самому? В якийсь спосіб теж, так. Наша тактика – це навіть коли ми беремо в оточення, ми залишаємо вихід, щоб не руйнувати міста, і росіяни можуть піти. Вони просто руйнують все. Чому так відрізняються тактики? Чому? Тому що ми різні. Тому що ця війна – це війна світогляду. Ми з вами цінуємо життя людини, ми з вами цінуємо свободу, а ми цінуємо людське право. Вони його не цінують. Я це обговорював з моїми колегами і друзями, і Беном Уоллесом, міністром оборони Великобританії, і з Ллойдом Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів. Ми з ними говорили, що росіяни використовують тактику м'ясорубки, meat grinder, а люди для них це cannon fodder, це гарматне м'ясо. Вони не шкодують своїх солдат, вони не шкодують цивільне населення. Це для них такі, знаєте, поточні втрати. Виходячи з населеного пункту, мінували дитячі іграшки, машини, автівки, пральні машини, які не встигли вкрасти. А чи був такий момент, коли ви розуміли, що не маєте сил встати? Так, це було рівно на 21-й день. Я ж не спав цих три тижні. Ну, тобто там півтори години там вночі десь приляжеш і знову. Тобто це таке напруження. І от рівно через три тижні я вдруг зрозумів, що я можу зламатися, що в мене вже немає, ну, немає цієї психоемоційної сили, ну і фізичної теж. А що з цим робити? І тоді я почав такий внутрішній сеанс самопсихотерапії робити. Спочатку спитав себе, а в чому проблема? І знайшов її. Кожен раз, коли я просинався от після того такого занурення, значить, в сон, перша була думка, ну коли ж це закінчиться? Було невиправдане очікування, що ну от 2-3 дні і воно закінчиться. 2-3 неділі. Зараз відреагують партнери, жорсткі санкції. Вони зрозуміють, що в них не вийшло, вони скажуть все, і там далі будуть складні добрі перемовини. Але, скажімо, оцей стан, в якому жили, коли гібридна війна була на сході, але ми жили тут ніби в мирних містах, от ми до нього звикли. І психіка була готова повернутися на 23 лютого. Але кожен раз, коли ти живеш очікуванням, ну воно ж от-от-от закінчиться, а воно не закінчується. І оце виснажує шалено. І можна рехнутись. І от коли я це усвідомив, а це ну, тобу мені зайняло так, своїх внутрішніх. Я ж близнюк по знаку зодіака. Я теж, до речі. От, тому я так сам з собою, знаєте. І от тоді я собі сказав, ні, друже, це не спринт, це марафон.
Ти маєш налаштуватися, що це марафонська дистанція. І для того, щоб тебе вистачило сили на останніх 195 метрів, треба 42 кілометри протриматися. Навчитися спати, навчитися переключатися, навчитися зберігати енергію, відновлювати. І тоді ти протримаєшся цей марафон. І як тільки я це зробив, я в ту же ніч проспав 3 години, потім 4. І я навчився спати там вночі, там 4 години, ну, знаходити вікно між задачами і розмовами з цілим світом. Австралія, Нова Зеландія, Америка, Європа і так далі, Японія. І в день, під час там обіднього, скажімо, перекусу, прямо в кабінеті, там диванчик, кушетка, маску на очі, і 40-45 хвилин, 35 хвилин, такі теж переключення. Все, після того норм. Міністр оборони в день спить. Сенсація. Так, да, 35-40 хвилин. Да. А коли ви відчули, що ви, як людина особисто, навчилися жити під час війни? В травні повернулася моя дружина. Бо спочатку, то, що я вам розповідав, я примусив її до евакуації. Але я зрозумів, що дуже психологічно на одному все одно, і вона була вже готова повернутися, і вона на початку травня повернулася, і в мене абсолютно нормальне, налагоджене життя. Повернулась дочка, повернулись онуки. Це ми вчимося, ми навчилися жити повноцінно. От. Я навіть іноді повернувся до улюбленої заняття, іноді готовий приготувати якусь смачну їжу. Нещодавно, до речі, пояснював на інтерв'ю за кордоном. Кажуть, а чому ви такі? Що ви вважаєте є причиною вашої такої, ну, позиції взагалі, і що ви не боїтесь росіян? Я кажу, ви розумієте, ми точно з вами всі європейці. Ми всі з вами маємо і, ну, потребу, щоб поважалися європейські цінності. Але, кажу, є цінності, ну, написані, а є цінності, це як, знаєте, в коді нації записано. Це потреба. І вона домінує, особливо в складні часи. І кажу, мені здається, що переважна кількість європейців, в них одною з ключових оцих цінностей є безпека. А у нас в Україні в коді нації, причому немає значення, ти татарин кримський в Україні, росіянин, єврей, болгарин, угорець, українець, грек. Мені здається, наша головна оця потреба і цінність – це свобода. Європейські деякі країни, наші сусіди, які в НАТО нас не дуже підтримують, вони заради безпеки готові поступитися свободою. І вони заради безпеки залежні від російського газу, російської нафти і так далі. А ми готові поступитися безпекою заради свободи. Тому ми не здаємося, тому ми б'ємося і будемо битися. Ми не боїмося, тому ми голіруч зупиняємо танки, тому ми кидаємо коктейлі Молотова, тому ми їдемо напередок волонтерами підтримувати наших хлопців там і дівчат, і так далі, і так далі. Я переконаний, що інші країни би вже здалися, вже би підняли білий прапор і так далі. Тому неможливо зробили всі українці, всі. Ми інші. І це здивувало світ. І тоді світ повірив, що ми можемо стояти. І тоді прийняли рішення почати нам допомагати. І тоді з'явилося розуміння, що це інвестиція в перемогу. І отак оце все розвивалося. Що ще неможливого зробили наші хлопці? Молодий хлопчина – нацгвардієць. Строкова служба, 19 років, залишається. В нього ігла. Скільки він збив літаків, треба підняти просто. І коли його спитали? Це мені командувач з Нацгвардії, пан Лєбідь, розповідав. Він його питає, друже, а як ти взагалі це робиш? Ну, ти зможеш пояснити, як ти іглою таку швидку ціль, як літак або крилата ракета, збиваєш? Він каже, пане генерале, я оце дивлюсь, і тут мені веду, і тут мені голос зверху каже, стріляй. І каже, я стріляю. Тобто швидкість ігли менша, ніж швидкість цілі. Тобто це треба стріляти тільки на випередження і вгадати. Це математика, калькулятор, комп'ютер. Ні, якесь відчуття. Або наш матрос, хлопчина, який іглою збив сушку на перші тижні на кораблі. Коли всі зрозуміли, все, треба вже пірнати в воду, вдягати жилет. А він взяв, подивився, постріл збиття. А Нептун наш, який потопив в
флагман російського флоту з назвою «Москва». Попередній раз, коли це відбулося, це було 100 років тому, під час російсько-японської війни під Цусіму. Японці потопили флагман російського флоту. А тепер українці потопили флагман російського флоту. Причому вони були переконані, що відстань, на якій він знаходиться, для нас недосяжна. А вона з'ясувалася досяжна. Там є деякі технічні нюанси, які адмірал Ніжпапа до сих пір не розкриває. Ми не маємо цього робити, тому що ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів. Ми потім це після перемоги і це теж розкажемо. Але факт! А ви знаєте цікаву історію? Під час радянської доби Миколаївський завод, скільки там комунарів, побудував 4 кораблі. Це були мисливці на авіаносці. Угу. Бо вважалося, що головною загрозою є авіаносці, носії, значить, крилатих ракет. Тому тут потрібні мисливці на них. Зробили 4 корабля однакових, один в один. З відповідним озброєнням, навіть вертольотною площадкою, басейном, ліфтом. Ну, величезна, височена штука. Ракетами і так далі. С-300, там все, що хочеш. Назвемо 4 сестри. Угу. Одна сестра служить в Тихоокеанському флоті Російської Федерації. Друга сестра служить на Балтиці в російському флоті до сих пір. Третя сестра стоїть у нас в Миколаєві, бо вона вже, ну, декомішен, як це, списана. А четверта сестра в свій час для ремонту була направлена на відновлення, вже коли Росія, ну, окрема країна. І мер Москви, міста Москва Лужков, каже, я дам гроші від бюджету міста на відновлення цього корабля. І дійсно, вони його відновили. І мер Лужков сказав, що але за це я перейменую цей корабль. Вони перейменовують цей корабль, і він починає зватися корабль «Москва». І стає флагманом російського флоту. І тепер саме цей корабль «Москва» на дні Чорного моря, де ми з вами як дайвери, після перемоги точно зробимо занури. Запрошуйте. Запрошую. Тобто ми з вами зробимо два екскурсійних таких виходів. Спочатку в Миколаєві ми пройдемося поклону крейсера «Москва» і подивимося, адмірал Ніжпапа нам з вами покаже, в якому саме місці два українських «Нептуна» їх вразили, як все це виглядало, походимо по трюмах, по каютах, по всьому наочно, а потім аналогічно спустимося під воду. Там глибини, я вже перевірив, 40-60 метрів, на повітрі легко підемо на скубі. І буде у нас такі... Дві шикарні туристичні місця. Так. Москва – невирішальна перемога, але дуже символічна. Абсолютно. Чим саме символічна? От що це змінило у ході війни? Дивіться, тут є військово-стратегічна зміна і ідеологічно-політична. Почнемо з військової. Стратегічна мета Кремля – повне захоплення півдня України, вся смуга Азов і Чорне море до Придністров'я. Для того, щоб повністю контролювати вихід на Крим, блокувати нас з вами від Чорного моря і від Азову, щоб зупинити нашу економічну незалежність, унеможливити поставку зерна, олії, кукурудзи, сімки в країни Африки, Азії і так далі, створити загрози голоду і в такий спосіб примусити Захід з ними торгуватися, домовлятися. Якщо вони замикають коридором до Придністров'я, яке під їхнім контролем, вони починають вже погрожувати Молдові і починається продовження їхнього сценарію відновлення імперії під назвою там Радянський Союз чи Російський Союз. Для цього їм було дуже важливо захопити Одесу. Конче. Для того, щоб захопити Одесу, вони пішли, пам'ятаєте, взяли Херсон і пішли на Миколаїв. Вони мали оминути Миколаїв, поглинути його і атакувати по суходолу. От я по карті, якщо ми уявляємо собі карту, да, от йдемо знизу, атакують з суходолу з миколаївського напрямку Одесу, а з моря десантна операція кораблями, морпіхами на Одесу. І от все, Одеса захоплена. Далі Бессарабія, все, рішення завершено. Завдяки мужності оборонців і охоронців Миколаєва вони їх зупинили, не дали їм піти. Завдяки везінню, погоді, штормам їх десантні кораблі не могли почати десантну операцію з моря. І це дало час одеситам підготуватися. Але загроза з моря залишалася.
Тому що у нас флоту такого потужного не було. А засобів ураження протикорабельних серйозних на той момент ще теж не було. І вони трималися на рейді, ми їх бачили. Вони тероризували, просто було видно. Вони знали, що їм ніхто нічого не зробить. Коли потопили Москву на відстані там, більше 200 кілометрів, стало їм зрозуміло, що якщо Москва пішла на дно, то десантний корабль, який несе на собі 600 душ моряків з технікою, легко піде на дно. І вже питання десантної операції з моря – це самогубство. А якщо на майбутнє дивитись, що нам з таким сусідом робити? Як з ним поряд жити далі? У мене відповідь однозначна. Нарощувати наш незалежний військово-промисловий комплекс, свій національний. А підготовка населення з дитинства до того, що треба чинити, вміти чинити спротив. Я не думаю, що нам потрібна строкова служба. Має бути інший підхід. Має бути якийсь такий аналог швейцарського резервістського варіанту. Коли ми з вами 18 років, обов'язково там 2-3-місячні курси елементарні копати траншею, поводитися стрілецькою зброєю, тактична медицина і так далі, так далі. Потім йди вчися, працюй. Але там раз на рік ти обов'язково приїжджаєш і там 2 тижні ти проводиш в таборі. Ти банкір в швейцарському банку, ти все одно їдеш. Ти головний лікар, ти все одно їдеш. Далі питання вміння поводження з зброєю. Якщо ти проходиш всі етапи навчання плюс там довідки від лікарів, ти можеш її навіть тримати, зберігати вдома стрілецьку зброю. Не боятися цього, довіряти своєму населенню. Вогнепальна зброя має бути на руках у населення. Це, до речі, і злочинність теж понижить рівень, однозначно. Нова система безпекової архітектури у світі має народитися. Як після Першої світової війни народилася Ліга націй, потім вона не впоралася, Друга світова війна, Нюрнберзький трибунал, народження ООН. Чому я згадав слово Нюрнберзький трибунал? Обов'язково має відбутися Нюрнберг 2. Обов'язково має бути міжнародний суд, міжнародний трибунал, де злочинці росіяни, військово-політичне керівництво має отримати свої вироки і бути на лаві підсудних. Немає значення персонально вживу, чи вони вже там, як багатьох тиранів, попередньо закінчать своє життя, вони все мають бути засуджені. Це дуже важливо для історії, для нащадків, і для них в тому числі, що відповідальність все одно буде. Єдине, що місце цього Нюрнбергу, цього трибуналу, його треба обрати. Для мене, здається, символічним це має бути або Харків, або Маріуполь. Як сьогодні всі знають Нюрнберг, всі будуть казати Харків або Маріуполь, Маріупольський трибунал. От там вони мають сидіти, і там душі людей, яких вони повбивали, з неба все це мають побачити. І тоді нащадки тих покидьків в Росії, вони будуть знати. Як сьогодні величезна спокута в Німеччині після Другої світової війни. Вони, по суті, нація пацифістів стали. Вони до сих пір платять за злочини, які чинили їх діди та прадіди. І тому, до речі, тому і так довго ми зброю від них отримали, ті ж самі танки. Для них це переляк. І це підміна понять, ну а як же, ну, у нас же, типу, перед росіянами є там історична, скажімо так, провина, а ми кажемо, у вас перед українцями історична новина, і перед білорусами історична новина. Скільки мільйонів українців загинуло в час цієї Другої світової війни? І от ми ці аргументи змушені їм пояснювати. От. Тому я переконаний, що народиться новий альянс. Те, що ми будемо в НАТО, от навіть не сумнівайтеся. 100%. 1000%. Я пояснюю, чому. Не тому, що ми туди хочемо, а тому, що вони будуть хотіти нас туди. Ми сьогодні маємо всі види озброєння практично сучасного натівського. Тільки єдиний є нюанс, що ми знаємо, як їм нищити ворога, а вони тільки на полігонах знають, як це робити. В стратегії НАТО, яка була затверджена на останньому саміті в Мадриді, на 10 років вперед, написано, стратегічною загрозою НАТО є Росія. The main threat. А тепер питання. Якщо для вас Росія стратегічна загроза, а в кого є такий досвід бити росіян? Зупиняти, бити, нищити і так далі, крім українців? Ні в кого. Тому, друзі, який ще вам потрібен аргумент, щоб Україна зайшла в альянс? По секрету, пошепки, мені кажуть міністр, слухай, ми коли ваших беремо на навчання, от зараз вони ж програми підготовки, насправді наші інструктори кажуть, це такий клас, ми від українців досвіду візьмемо, як насправді відбувається війна з росіянами. Це правда. Зараз подивляться нас з того боку росіяни і скажуть, а що ви таке говорите? Можете ли на русском языке для росіян сказати, що їх ждет? А вас ждет довгая, длинная история вашей ноши вины. Ви сейчас в этом можете не поверить, но ваши дети, ваши внуки
будут спрашивать вас, зачем вы убили, ранили больше 200 тысяч своего населения, ради какой цели, ради кого, ради бункерного решения? Почему гибнут ваши парни за какие-то мифические идеи? Какая вам разница, ну как живут в другой стране? Это же никак не влияет на вашу жизнь. У вас что, стала колбаса дешевле в магазине? Или вы хотите иметь больше инвалидов, которые якобы защищали какие-то мифические идеалы? Кого? Кремлевской вашей мафии, которая хочет быть богаче, которая хочет защитить свою власть? А вы вообще в своем праве? Вы можете выйти на улицу и сказать, мне это не нравится? Нет, вас сразу пакуют в каталажку, завозят. Вам это зачем? Я вот этого я не могу понять. Россияне, зачем вам это надо? Если вы живете в деревнях, где у вас даже электричества нет, у вас водопровода нет. Ваши женщины, мамы, бабушки стирают белье в речке. Так вы даже не можете подключить нашу стиральную машину. Вас удивляет унитаз в доме. Может быть, на это надо потратить ваши ресурсы? Зачем вам мы? Зачем вы умираете? Их как-то убедили, что они кричат «Россия вперед!» Россия вперед, и что дальше? Ну вот вы пришли вперед, и что дальше? Что вы получили? Вы хотели, чтобы вам жали руку, чтобы вы ездили, отдыхали по всему миру, тратили свои деньги. Только не вы, простые россияне, это делаете, а ваши олигархи, ваши чиновники. Они защищают свои капиталы, защищают свою власть. Як ви для себе пояснюєте, чому вони на нас напали? Вони хворі. Декілька людей, там нема одного лідера, це банда, які хворі думкою, що відновлення імперії, відновлення, не має значення, це Російська імперія чи Радянський Союз, це запис в книзі років, століть, це велич якась. Замість того, щоб думати, як нагодувати власний народ і щоб він краще жив, вони вирішили, що це їхнє покликання. В них було спотворене сприйняття українців після легкого маршу в Криму. У 2014 році, якби ми тоді чинили опір, можливо, не було б зараз цього вторгнення. Але з другого боку, я розумію, що тоді Збройні Сили України були не готові. Я думаю, навіть наші партнери сказали, не чиніть опір, здавайтеся. І це складне рішення, переконаний був тих, хто тоді був при владі. Все одно, як би там не було, це, але я думаю, що ми отримали тих 8 років на підготовку. Ти почав розкручуватися цей маховик підготовки до того, що треба буде реагувати зараз. Але ми зараз з вами кров'ю платимо за нашу незалежність. Ми її оплачуємо. Це на покоління вперед. Зараз дуже важливе питання. Як до юриста особливо. Що таке перемога? Для мене? Да. Для мене перемога – це коли ми з вами домовимось про якийсь черговий проєкт ваш, а я буду вас супроводжувати в ньому, як вільна людина, і вилітати ми будемо з вами з Борисполя. Це буде означати, причому міжнародної авіакомпанії. Це означатиме, що настільки безпечно стало в Україні, вона перемогла, і міжнародна авіакомпанія відкрила рейси з Борисполя. Цікава відповідь дуже. Що стосується юридичної перемоги? Перемога ж – це капітуляція однієї з країн. Чи може Росія капітулювати? Я думаю, що ви задали питання, над яким мені теж треба думати. Тобто, дійсно, юридичне оформлення завершення цієї війни, я думаю, воно буде тривати не один день. Я переконаний, що воно буде за участю партнерів. Слово «капітуляція» воно мені дуже подобається, я його дуже люблю. Ви ж знаєте цю історію, що мені дзвонив міністр Хренін. Історія така, на 25 лютого, здається, наступний день. Він запросив дзвінок, розмову зі мною. Я погодився. І він сказав, я виконую, він дуже мляво це говорив, він каже, я виконую прохання, я посередник, я передаю вам сигнал від міністра Шойгу, що вони готові прийняти вашу капітуляцію, і тоді це збереже життя всіх і так далі. І я, звісно, не маючи ні часу, ні можливості порадитися і так далі, тут же відповів, сказав, що я готовий прийняти акт капітуляції Росії і передати це міністру Шойгу. До побачення. Дякую вам за цікаву розмову. Бажаю вам успіхів. Дякую. І сподіваюся, що наступна наша зустріч буде, як вже планували, після великої перемоги. Приймається.